Хіміки придумали, як виробляти пальне зовсім без нафти. У природі під час фотосинтезу рослини виробляють з вуглекислого газу та води вуглеводи. Науковці вигадали систему, яка дозволяє використати процес для створення більш складних хімічних сполук. Під час перших експериментів вдалося виробити метан. У США хіміки створили пальне шляхом фотосинтезу. Для цього до класичного набору хімічних сполук, які беруть участь у процесі, додали амінокислоти. Виявилося, що в такий спосіб можна виробляти альтернативні види палива у достатній кількості, аби з часом повністю замінити нафту. Науковці створили систему штучного фотосинтезу. У природі під час фотосинтезу рослини виробляють з вуглекислого газу та води вуглеводи, а кисень виділяється як побічний продукт. Вчені з Чикайського університету розробили інноваційну систему на основі цього хімічного процесу, аби створити альтернативу викопному паливу. Без природного фотосинтезу нас би тут не було. Він утворює кисень, яким ми дихаємо на землі, і створює їжу, яку ми їмо. Але він ніколи не буде достатньо ефективним, щоб забезпечити нас паливом для керування автомобілями, тому знадобиться щось інше. Нам доведеться діяти краще, ніж природа, і це страшно каже один з авторів дослідження Венбінлінь. Фотосинтез здійснюється декількома дуже складними комплексами білків і пігментів. Вони поглинають воду і вуглекислий газ, розщеплюють молекули і перегруповують атоми. Команда хіміків придумала, як переробити реакції, щоб на вигоді отримати не вуглевод, а іншу структуру з водним, наприклад, етанол чи метан, які використовуються у якості альтернативного пального. Для цього вони додали у фотосинтеза амінокислоти. Експерименти вчені почали з матеріалу під назвою металоорганічний каркас МОФ. Це сполука, що складається з іонів металів, які утримуються разом з в'язуючими молекулами. Його занурили в розчин, який містив сполуку кобальту для переміщення електронів і додали амінокислоти. У результаті процес розщеплення води і той, який додає електрони та протони до вуглекислого газу, покращилися і був отриманий метан. Хоча потрібно пройти довгий шлях, перш ніж він стане для вас способом щодня заправляти свій автомобіль паливом, цей метод дає вченим новий напрямок для дослідження і може бути корисним у короткостроковій перспективі для виробництва інших хімікатів, пояснили у виданні. Наприклад, метод може бути корисним для виготовлення ліків.